Кілька кілометрів від Рівного і попадаєш наче в іншу реальність. Випалена земля, окопи, танки та міномети. Навколо чоловіки в камуфляжі. З самого ранку на полігоні важка техніка у повній бойовій готовності. Колона новобранців підійшла ближче до лінії вогню. Навчання розпочались. Звуки пострілів та вибухів мають стати звичним явищем для мобілізованих. Аби вони не відчували психологічного дискомфорту на справжньому полі бою, тут їх готують до можливої небезпеки. Спочатку демонструють основні види озброєння, які є як в арсеналі нашої армії, так і у противника. СПГ-9 по названню «Копьё». Калібр 73 міліметра. А ще новобранцям показують, як діє ручний протитанковий гранатомет РПГ-7, протитанкова гармата МТ-12 «Рапіра», зенітна установка, яка ефективно вражає повітряні цілі. При влучанні у ворожий безпілотник чи гелікоптер вони перетворюються на купу металобрухту. Всього за 2 тижні на полігоні Олександр освоїв керування зеніткою. Ну, подобається, так сказати, не дуже, ну, намагаємося здобути опит. Досвід здобудуть сповна, адже боєприпасів для навчання військових не шкодують, запевняє командування. Патронів ніхто не шкодує. Наша головна мета – це навчити військовозобов'язаних повністю ефективно володіти тими зразками озброєння, які є. Ніяких там 5-10 патронів немає, не вірте цьому. Якщо не навчили, ми вчимо до тих пір, поки вони нормально не навчаються. Підготовкою мобілізованих займаються фахівці зі стажем, а також ті, хто пройшов службу в зоні АТО. На полігоні новобранці пробудуть від 30 до 45 діб, а потім продовжать бойове злагодження в своїх частинах. Тільки після цього мобілізований може потрапити на схід. Тим часом третьокурсник Академії сухопутних військ Віталій здобуває тут практику роботи в команді. Йому 19, і він не боїться війни. Мені здається, 40 днів вистачить, щоб вивчити всі основи танку. Думаю, в принципі, з такою підготовкою, як ми проходимо, то ми готові. Готують і до найстрашнішого. Завершують показ пострілом з реактивної системи залпового вогню «Град». Прицільна дальність ураження зброї до 25 кілометрів. І здатна вона опорний пункт ворога повністю накрити залпом однієї батареї. За кілька тижнів мобілізовані вже досконало знатимуть, що робити під час обстрілів і як можна уникнути втрат. Хоча й сподіваються, що ці знання їм вже не знадобляться. Ірина Михайлович, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».